Пане Володимире, спочатку маю запитання до вас. Скажіть, будь ласка, чи готові ви тепер, коли вже Єфремова затримали, при необхідності свідчити у суді? Так, якщо я свідчив у Генпрокуратурі, то я ж повинен свідчити у суді. Що, так, чуємо вас. Скажіть, будь ласка, що саме спонукало вас дати ось ці свідчення проти свого колишнього співпартійця-соратника? Соратник. Я всю свою життя руками і головою працював, а він всю життя ворував. Це соратники не можуть бути. Ворюга, він повинен бути у тюрмі, він повинен бути в тюрмі за те, що крав, вкрадав усю нашу Луганщину, всю Україну. І за те, що він дав ворогу рідну нашу землю. Що ми тепер не можемо ні додому приїхати, ні на могили своїх батьків приїхати. За це треба відповідати. А соратник він ніколи не був і не буде. Скажіть, будь ласка, що спонукало вас саме зараз давати ці свідчення? Чому ви раніше не звернулися до правоохоронних органів? Я давно дав. За що це ви видумали? Це просто його сьогодні затримали. А що це? Я свідчення давним-давно давав. Я їх давав і в 14, і в 12-му, ой, вибачаюсь, і в 14-му році, і в 15-му, і ось і в 16-му. Я більше ходив сам і сам просив, візьміть у мене свідчення. Я був у всіх генеральних прокурорів, але ну там у першого я не був першого заступника, а так у всіх був. Думаєте, що все так, як казали, нема політичної волі. А тепер, слава тобі, Господі, є політична воля, є вже результати, і тепер є вже зовсім другі статті, за які ми казали, економічні статті і політичні, а не там за якісь заяви. За заяви ніхто нікого не посаде. А от за дії, і я сьогодні почув в інтерв'ю на брифінгі генерального прокурора, то я вже так, це не тільки я, це Україна, всі ми пущаємося, нас більше ніхто не знає.